Починаємо з нашого гібриду Маша. Це відомий давній гібрид. Вирощується у всіх умовах, в плівкових теплицях, в скляних, в низьких, в високих, в балаганах. Прощає багато недоліків агротехніки за рахунок своєї пластичності. Тим не менш, дуже врожайний, дуже красивий. От такий довгенький. Має такий гарний колір, зберігає квіточку. Багато фермерів подають з квіточкою, краще товар не вигляд. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.